вітаю усіх допитливих. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте словосполучення «італійське взуття»? У більшості воно асоціюється із якістю. Щоправда, пара якісних підборів з'явилася не одразу. Сьогодні пропонуємо вам підбірку нестандартного взуття з різних куточків світу. П'яте місце нашого рейтингу. У 1924 році брати Адольф і Рудольф Даслери заснували фірму, яка швидко стала одним із світових лідерів у виробництві спортивного взуття. Однак після Другої світової війни вони посварилися і розділили компанію навпіл. Адольф назвав свою фірму «Адідас», а Рудольф – «Руда», дещо пізніше перейменував її в «Пума». Подейкують, що німецьке містечко, де базуються ці дві фірми, і донині розколоте на дві половини, жителі яких недолюблюють один одного. На четвертій сходинці – взуття давньогрецьких повій. Є факти, що за допомогою спеціальних накладок на підборах своїх сандалій ці жіночки заманювали чоловіків. На накладках був вибитий заклик «Іди за мною». Третє місце не менш вражаюче. Південноамериканські індіанці для отримання гумового взуття просто вмочували ноги в свіжий сік гевеї. Це рослина, з якої отримують каучук. Застигаючи, сік перетворювався на калоші, які не промокають. Друга сходинка. У 1927 році був запатентований флюороскоп для взуттєвих магазинів, що надійшов в американські і європейські салони. Покупцеві робили рентгенівський знімок ніг, за яким було дуже зручно підбирати взуття. Та почали надходити численні скарги на шкоду здоров'ю від ударної дози радіації. Одній жінці навіть ампутували ноги. Після цього всі апарати були знищені. Перше місце нашого рейтингу. У Тунісі існує традиція, за якою наречений перед весіллям дарує нареченій білі тапочки. Поряд з ними в подарунковий набір входять біла свічка, подушка і рукавички. Поки горить подарована свічка, наречена прикрашає свої руки, що лежать на подушці, хною. Після цього на її руки надягають рукавички, а на ноги – білі тапочки. Час змінюється, і сьогодні кожна модниця може знайти для себе ексклюзивну, а головне – зручну пару туфель. Нашу програму створено за підтримки магазину жіночого італійського взуття «I Love Italian Shoes». Якісне взуття від італійських виробників. А з Еверкарт ви можете отримати ще й знижку 10%. Ходіть по життю впевнено та пам'ятайте, в світі ще багато цікавих фактів, про які ви навіть не здогадувались.